Прозоро про соціальне. Мене звати Ігор Шавро. Вітаю всіх глядачів і глядачок телеканалу UA:Перший. Від грудня минулого року низка західних видань і політиків повідомляють про зосередження російської техніки біля українських кордонів. Вони прогнозують можливе повномасштабне російське вторгнення в Україну. І хоч керівництво держави і чимало експертів і політиків вважають, що повномасштабна війна не відбудеться, ця тема викликає тривожність серед українців. І щоб бути готовим до різних сценаріїв, можна зібрати, до прикладу, тривожну валізку. Що в неї покласти та як діяти в разі інших надзвичайних ситуацій, будемо обговорювати сьогодні в нашій студії з моїми експертами, що вже є у нас. Це Руслан Мирошниченко, полковник запасу, екс-начальник відділу цивільно-військового співробітництва Командування Сухопутних військ Збройних сил України і волонтер. Руслане, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас. А також Юрій Ніколаєнко, провідний інспектор відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Київській області. Пане Юрію, вітаю вас. І також з нами на відеозв'язком буде присутній в студії Олексій Назаренко, голова громадського об'єднання «Лютич». Вітаю, Олексію. Чуєте нас добре? Так, звичайно. Чудово. Радий всіх вас бачити. Ну і в першу чергу, перш ніж ми почнемо нашу програму, хочу нагадати нашим глядачам, що в нас є телефон, номер телефону нашої студії – плюс 38 073 303 44 50. Втім, телефонувати варто лише через Viber, тоді ми вас почуємо тут. І ваші дзвінки будуть, звісно ж, безплатними. А також ви можете надсилати свої повідомлення за цим же ж номером, що ви зараз бачите на екранах. Ми обов'язково їх зачитаємо в нашій студії і будемо обговорювати, давати відповіді на ваші запитання, або ви поділитеся своїми історіями. Раптом у вас вже є якийсь досвід дій в разі надзвичайних ситуацій, якщо вони траплялися у вас або в вашому регіоні, де ви перебували. Ми опитали киян, чи підготували вони тривожну валізку на випадок раптом, що трапиться, на випадок евакуації. І ось давайте подивимось, що вони відповіли. Моє начальство склало, на всякий случай. І мене це трохи лякає. А ви будете складати? Ні. Тому що це буде нагадування того, що це щось погане. Я б не хотіла в себе вдома, щоб це було нагадування. Ну, хочеться про це не думати. Ні, не склав. Я вважаю так, що все буде добре. Наполовину так. Дещо підготовив, але ще не зовсім. Ви на випадок евакуації тривожну валізку склали? Да, нет, не подготовился к этому. И вообще лучше, если вдруг будет вторжение, сразу идти в армию туда, охранять. Ось такі думки киян, так вони, ну, це, я не знаю, наскільки це симптоматично, як то говорять, да, от стосовно відчуття небезпеки якоїсь українцями або звичайними людьми. Найперший коментар був «ні, не складала і не складу», тому що це нагадування того, що це погано. Наскільки це типово для людини ось так реагувати на можливість певної загрозу якоїсь небезпеки? Хто би міг прокоментувати такі коментарі наших глядачів? Це цілком природно. Ми всі батьки, я тато. Феномен батька – це турбота за тих, за кого ти відповідаєш, за життя дружини, дітей, батьків. Тому, звичайно, всі ці побоювання, вони природні. І це теж природньо, коли людина намагається заздалегідь приготуватися. Я, наприклад, про себе скажу, що я теж почав моніторити інтернет, читати всілякі довідники, доводити до членів своєї родини. Потім мені сказали, що так, тато, спокійно. Що ти тут паніку розводиш, так? Справа в тому, що... Але це не про паніку, це дійсно про певні речі, які необхідно спокійно, абсолютно спокійно, тверезо і конструктивно обговорити в родині. І будь-який довідник щодо поведінки як під час надзвичайних ситуацій, так і як готуватися превентивно до надзвичайної ситуації, він починається з того, що будь-яка родина, вона потребує конструктивний, спокійний діалог. Що робити? Що ми робимо? Ну, дивіться, от ситуація. Батьки самі не готові до того, аби стикатися з цією ситуацією. Ніхто не готовий. Ніколи не знаєш, знав би, де впадеш, соломки підсилив. Це ж зона комфорту, розумієте? Якщо батьки говорять про те, що ми цього тримати вдома не будемо, тому що наврочимо собі, це нам буде нагадувати про те, ну, ми... Минулого разу, тиждень тому в цій студії, я пам'ятаю, теж говорили таке, що ми не тримаємо вдома вогнегасник, тому що станеться пожежа. Це все індивідуально. Як перебороти цей страх? Можливо, хтось поділиться, можливо, Олексій знає. Що б ви порадили людям, щоб перебороти в собі ось цей страх того, що якщо в мене це є, то значить це трапиться? Я думаю, що, можливо, для початку, якщо є проблема в діалогах всередині сім'ї, можливо, треба починати зі шкіл, навчальних закладів, з місць роботи, щоб на місцях могли пояснити, як себе вести в цих ситуаціях, щоб хоча б на мінімальному рівні почалось усвідомлення, що така проблема є для початку. Як один із варіантів такий. Добре. Давайте тоді перейдемо до того, до яких надзвичайних ситуацій треба дуже серйозно готуватися. Юрію, що б ви порадили? В яких ситуаціях треба бігти з дому, в яких краще залишитись? До яких ситуацій треба готувати свій будинок або своє помешкання, свою квартиру? До яких ситуацій треба готувати ось ці тривожні валізи або наплічники, як зараз вже говорять, тому що з валізою важко пересуватися. Що б ви сказали про це? Ну, дивіться, з приводу надзвичайних ситуацій, вони у нас характеризуються різними проявами. Починаючи від пожежі, закінчуючи стихійним лихом, або так само епідемією, яка в нас сталася, коронавірусу і так далі. Теж надзвичайна ситуація, так. Люди не знали, як діяти. Це все надзвичайна ситуація, в якій люди дійсно не знали, як діяти. Для того, щоб хоч трішки орієнтуватися, як діяти, люди у нас неодноразово, коли приходить таке питання, заходять в інтернет-ресурси, уточнюють інформацію, вичитують, можливо, із якихось газет, із телепередач, які їм доводиться. І, в принципі, хто розуміє дану проблему, дану небезпеку, піклується про своє життя, він вживає елементарні заходи. Наприклад, та сама валізка, в принципі, ми розуміємо, що захистити життя вона може і не захистити. Але, в принципі, це є превентивний захід, який потрібно вжити для того, щоб забезпечити себе та свою родину хоч якось мінімально. В подальшому уже за забезпечення здоров'я життя людей безпосередньо відповідає держава. Своїми програмами, своїми повідомленнями, інформуванням і так далі. Чому, можливо, в людей така психологія, що я не хочу тримати валізку, не хочу збирати і так далі? Можливо, в нас є така в людей думка, всі знають, що в нас є своя армія, всі знають, що в нас є Збройні сили. Можливо, багато хто з людей дійсно розуміє, що в нас армія готова до будь-яких дій за призначенням. Люди, як ми бачимо, теж готові йти воювати, стояти за свою країну. Через те, можливо, впевненість в завтрашньому дні, що в нас дійсно міцна армія і ми зможемо всьому протистояти, я думаю, також є одним із таких факторів. Добре. З приводу, давайте поки розберемо цю ситуацію раптом війна. Як діяти людям в залежності від статі, в залежності від віку, в залежності від регіону, де вони проживають? Що би в першу чергу порадили? Дозвольте, я скажу. Ми можемо втрачати години для того, щоб і ефірного часу не вистачить, для того, щоб перелічувати всі події, алгоритми і таке інше. Тому ми вдруге ці програми вже виходимо. Я скористаюся нагодою, і хто вже знає, нагадати, хто не знає, поінформувати. Наразі існує два довідника, які видані, до речі, за ініціативи за спільної ініціативи Міністерства культури і інформаційної політики і Міністерства оборони України. Він зветься «У разі надзвичайної ситуації або війни». Його можна завантажити на сайті mil.gov.ua. Це сайт Міністерства оборони України. Це один довідник. Перша ініціатива, вона була у минулому році, це довідник, давайте я отак покажу. Так, якраз його зараз видно. Це довідник, який, це спільний проєкт управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України, відділу цивільно-військового співробітництва командування сухопутних військ і громадської організації «Еліус Україна». Це громадська організація Служби соціального служіння Православної церкви України. Ми зробили спільно такий довідник, його можна теж завантажити на сайті Еліус Україна, тобто Google вам у допомогу. Він зветься «Як вижити під час надзвичайної ситуації та в умовах війни? Легко про серйозно». Як перший довідник, так і другий довідник, це цікаво, він починається з того, що перше, це діалог у родині. Те, про що ви вже говорили. Так, те, про що ми говорили. Це дуже важливо. Другий такий аспект – це визначитись і з'ясувати, які об'єкти цивільного захисту знаходяться поруч. Об'єкти цивільного захисту – це що має на увазі? Це, наприклад, бомбосховища або, скажімо так, споруди, які можуть бути використані як бомбосховища. Те, що в нас пишуть на стінах будинків укриття зі стрілочкою. Так, це об'єкти цивільного захисту, теж це інформаційні центри, кол-центри і таке інше. У нас, відповідно до законодавства України, за цивільний захист відповідає Державна служба надзвичайних ситуацій. Отже, тоді до Державної служби надзвичайних ситуацій. Як то кажете, не переводжу поки що стрілки. Давайте визначимось. Я як людина військова, хоча і в запасі, але військова, і яка присвятила деякий певний час тривалій службі цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, я хочу сказати, що будь-яка надзвичайна ситуація і ситуація перед війною, надзвичайний стан, там є правові режими відповідні, які оголошуються в країні. Вони один міняє інший, в залежності від ускладнення ситуації. Всі ці стани правові, які вводяться простою мовою, вони передбачають взаємодію між певними відомствами, які відповідають за певні речі. Збройні сили, щоб не було ілюзій, Збройні сили відповідають за відсіч збройної агресії. Збройні сили України не відповідають за захист цивільного населення, як це не парадоксально. Бо Збройні сили мають воювати ворога. А вони можуть бути долучені до захисту цивільного населення? Але є у певних межах обмежено. Наприклад, наша служба цивільно-військового співробітництва, вона організовує взаємодію з, наприклад, Державною службою надзвичайних ситуацій, з Національною гвардією у сенсі того, щоб забезпечити вільне пересування, безперешкодне пересування військових колон. А це означає, що я, наприклад, як військовий, який відповідає за пересування колони, я маю бути впевнений, що з точки А в точку Б у мене не буде перешкод, а відповідні служби забезпечили, щоб не було, скажімо так, пробок, пробачте, на дорогах, щоб колони для евакуації цивільного населення, вони були організовані, щоб це не був хаос, або неконтрольований, або контрольований. Руслане, давайте затрикрапимо тут. Запам'ятаємо, на чому зупинилися, тому що маємо вже телефонний дзвінок до нашої студії. Нагадаю, телефон +38073 303 44 50. Телефонуйте або пишіть нам у Viber. Доброго ранку, слухаємо вас. Доброго ранку. Я з Запорізької області, мене звати Наталя. Я зараз дивлюсь вашу передачу, та в мене таке питання виникає. Перед тим неодноразово показують, що в нас в країні проходить таке, скажімо так, замінування шкіл та всіх будь-яких підприємств, то проводять з учнями тренувальні заходи на цей момент. Але мене таке турбує, що коли навчання проходять добре, усі аварійні виходи відкриті, усе є. Але коли приходиш забирати дитину, бо вона ще навчається в навчальних класах, аварійні виходи закриті. Як на це можна дивитися? Чи воно має бути завжди відкритим? Чи як має відповідати адміністрація школи на це запитання? Дякуємо вам, пані Наталю, за запитання. Я думаю, що Юрій може відповісти нам на це. Так, я думаю, це більш запитання до нашої служби. Що я можу порадити? Відповідно до вимог правил пожежної безпеки, всі запасні виходи і евакуаційні виходи, вони не мають бути влаштовані на ключ, який замикається зсередини. Там повинні бути спеціальні пристрої, які ми можемо відкрити за допомогою простого руху, який відкриває двері зсередини. Тобто потрібно вимагати від адміністрації школи, я думаю, неодноразово писалося актами і приписами до даних закладів, щоб замінити дані замки, щоб можна було відкривати двері зсередини. Також ви, як мати, можете звертатись, звісно, до адміністрації, вимагати від них, щоб вони змінили ці замки і в подальшому не порушували ці правила і норми. Тобто я правильно розумів, що, ще раз, всі аварійні, ну, так звані аварійні, евакуаційні виходи мають бути відкритими протягом всієї доби, тобто ніколи не закриватися. Протягом навчального процесу. Протягом навчального процесу. Коли дітей в школі немає, тоді їх можна закривати. Тоді можна запирати, так. І на ніч теж, в принципі, можна. Тому що, що я бачу? Я щоразу проходжу повз одну школу, коли гуляю з собакою, то я бачу, що, ну, принаймні один вихід він працює, тому що він зараз служить входом для старшокласників до школи. Тому що зараз розділили потоки, так, першокласники, молодша школа йде в один, в центральний, інші йдуть туди, але під час навчання той вихід закритий. Його просто закривають, при тому його закривають так от, замикають ключом. Це питання до адміністрації. Це порушення, так? Це є порушенням, оскільки, я ж кажу, евакуаційні двері і виходи, вони повинні бути влаштовані з пристроями, які дозволяють нам відчинити двері зсередини. А чи є у вас інформація, ну, хоча б по Київській області, скільки шкіл дотримують саме цієї вимоги щодо евакуаційних виходів? Ну, такої інформації немає, ну, в принципі, по наших... Скільки порушників? Також немає такої інформації. Питання застали ви, як то кажуть, не підготувався до даного питання. Ну, і це така цифра, ви ж знаєте, сьогодні є порушення, сьогодні батьки побачили це порушення, наголосили, сьогодні ті замки... Середньо по палаті хоча б, чи більша частина дотримання? Ні, в основному це одиничні випадки. Одиничні випадки дотримання, так? Оскільки перевірки тривають, постійно в школах проводяться, і постійно це інспекторами наголошується на цьому. Так само і проводяться, коли відпрацювання, наголошується. Так само ж інспектори виходять на місце і бачать дане порушення, наголошують. І, в принципі, директори шкіл, відповідальні особи, вони знають таку проблематику. Неодноразово вже були такі пожежі, які виникали, і от така проблематика впливала на здоров'я та життя людей. Через те такий показник дуже малий, і, можливо, ці двері там одиничні випадки. Тоді про тривожну валізку, або тривожний наплічник, рюкзачок, тому що що в першу чергу треба туди покласти, і яким має бути цей тривожний наплічник для того, щоб їм можна було скористатися, так, щоб туди не накласти консервації, так, на 5 днів, як мінімум, запасу, і неможливо було його винести. В першу чергу, що там має бути? Або що просто брати із собою в разі, якщо треба швидко полишити свою домівку, свою квартиру. Наприклад, сталася пожежа, так, або, ну, оголошення про евакуацію, так, що туди треба покласти? Можливо, Олексій може розпочати про це говорити. Так, з радістю. У мене просто є живий приклад з особистого досвіду. В 17-му році, я думаю, всі пам'ятають, коли були вибухи в Калинівці, це Вінницька область. Тоді несподівано для всіх вибухнули склади. Члени нашої організації приймали участь в допомозі там в евакуації громадян. І я от можу сказати так з огляду на те, що відбулось, от ніхто не очікував, що там щось вибухне, якийсь склад, почнеться масова евакуація. Люди не знали, що робити, особливо в Вінницькій області, де якби немає причин, щоб панікувати. Тому, на мою думку, в першу чергу треба, щоб от завжди в вашому там тривожному рюкзачку були документи. Тому що одяг, там, їжа, це можна буде отримати в точках евакуації, там, в точках збору, де органи місцевого самоврядування будуть проводити якби збір громадян і подальшу евакуацію там в місця безпеки. Тому документи для того, щоб ідентифікувати свою особу, своїх близьків, це перше, що має бути там. Я вже мовчу там про їжу і там одяг і інші речі. Це вже треба заздалегідь якби планувати, бути підготовленим. В даний час це в принципі відбувається, що люди починають думати про це. Але от так базово я б думав за документи. Тому що вони можуть зберігати. А які саме документи? Про що ви маєте на увазі? Що туди покласти? Я не знаю. Паспорт, код? Ну, як ви вже самі сказали, паспорт, ідентифікаційний код, що посвідчують вашу особу, документи на квартиру, як один із варіантів, тому що можуть прийти і якби забрати, і всякі інші моменти, і цікаві історії можуть вийти. Тож, якщо у вас є там діти, близькі, тобто вони мають бути у вас під руками, щоб або, як там по рекомендаціям в основному пропонується, щоб вони були там біля тіла, ну, якщо ваші особисті документи. Для дітей це свідоцтво про народження. І, ну, тобто все, що якби, ви використовуєте в звичайному житті, але якби, щоб воно було в цій екстреній ситуації поряд з вами. Олексію, до речі, а як ви дізналися про те, що, ну, в першу чергу, я розумію, якщо відбуваються вибухи, то це чутно, так? А втім, можливо, було якесь оповіщення? Як взагалі про ось ці вибухи, що відбувалися в Калинівці, було якесь оповіщення чи ні? І як ви дізналися, куди вам треба евакуюватися? Чи просто так вибігли в поле і бігти від місця вибуху подалі? Ну, так як я пригадую, просто я сам з Вінниці, тобто це обласний центр. Калинівка, ну, буквально там 20 кілометрів від нашого міста. Тому ми там приїжджали, вже допомагали. Не знаю, наскільки були включені сирени, але спочатку реально починалося з того, що місцеві між собою або знайомі там з міста і самої Калинівки типу, обмінювалися телефонами, ну, в плані телефонували, що відбувається, і дізнавалися. Тому що поки органи місцевого самоврядування включилися в роботу, люди вже почали самі виїжджати. Вже в подальшому вже включилися всі і Національна гвардія, і Національна поліція, і вже по ходу було оповіщення, і інформація в ЗМІ. Але все починалося з того, що люди самі починали виїжджати з міста. Юрію, от в таких ситуаціях, так, коли трапляється надзвичайна ситуація, як та, про яку розповів Олексій, і всі ми пам'ятаємо, так, ось ці вибухи в Калинівці і не тільки в Калинівці, бо у нас багато було вибухів за останні роки на військових складах. Що має робити в першу чергу Державна служба з надзвичайних ситуацій, я так розумію, оповістити населення про це, так? Яким чином ви маєте це робити? Де ми маємо прочитати, почути, побачити про цю надзвичайну ситуацію? Ну, в першу чергу, давайте розпочнемо з того, що Державною службою України з надзвичайних ситуацій уже протягом багатьох років проводиться інформування населення щодо будь-яких випадків. Яким чином? Це подворові обходи населення громадян. Вибирається населений пункт, наприклад, один тиждень – це один населений пункт, другий тиждень – це інший населений пункт, може це група населених пунктів, до яких залучається представник адміністрації, представник поліції, газу і інших служб соціальних, які можуть бути причетні для надання такої інформації. При обході домів з людьми обговорюються різні випадки, які можуть статися на тій чи іншій території. Наприклад, беремо Київську область, в основному тут питання – це пожежі, які в нас виникають безпосередньо в житлових будинках. І, наприклад, якщо є великі заводи чи інші підприємства, які також можуть вплинути на життєдіяльність населення, також розповідаються їм дії на випадок, там, починаючи від пожежі і закінчуючи надзвичайною ситуацією. Що їм потрібно робити, куди звертатися, номер телефону, які дії їхні повинні бути і так далі. Тому, я думаю, в першу чергу проводилось інформування населення і там, Вінницькій області. Але це інформування наперед. Тобто ви розповідаєте, інструктуєте людей, що треба робити в разі. А я питаю про те, що робить ДСНС в тому разі, коли це вже трапилося. Коли, до прикладу, десь поруч загорівся ліс, так, біля якогось села, тої ж Київської області, так, або беремо ближче, беремо до Києва, тому що біля Києва теж багато лісів, є у нас тут Ірпінь, Буча, доволі великі населені пункти, багато людей там проживає, а ліс от прямо через дорогу чи в самому Ірпені, до прикладу, так, що... Як ви оповістите людей про те, що трапилася пожежа? Не всі ж, особливо зараз корона, не всі можуть унюхати дим, так? Ну, давайте які засоби оповіщення є у вас? Давайте візьмемо, до прикладу, Ірпінь-Буча. Так? Так, є там зелені насадження, які можуть, в принципі, загорітись. Вони близько розташовані до будівель, які несуть загрозу життю та здоров'ю людям, так само їхнім помешканням. Адміністрацію безпосередньо міста Ірпінь, міста Буча. Було встановлено оповіщення по місті Ірпінь, Буча і по іншим населеним пунктам, які у нас і відпрацьовуються. В принципі, от недавно були відпрацювання в місті Ірпіні, багато, може, глядачів, хто зараз дивиться, були свідками того, що на в'їздах Ірпеня, на виїздах стояли колони поліцейських, нацгвардійців, відпрацьовувалися різні ситуації, які можуть призвести. І включалося в тому числі і оповіщення. Оповіщення і звукове, так. Яке оповіщення? От я розкажіть, які засоби оповіщення? Це громкозвучні, гучномовці системи, які розташовані по периметру, наприклад, Ірпеня того самого. Я глуха людина, проживаю в Ірпені, до прикладу, так? Гучномовці я не почую, що мені робити, я знаходжуся в своїй квартирі. Я не чую, або я людина в поважному віці, не користуюсь слуховим апаратом, але я не почую ваш гучномовець. Що мені робити в такому випадку? Звідки, як мене оповістять? Будуть, значить, оповіщати, я думаю, все-таки будуть проїжджати спеціальні автомобілі, забезпечені гучномовцями, будуть об'їжджати і інформувати населення. Глуха людина не почує гучномовець? Я думаю, що якщо це врахувати багатоповерхівки та будь-які житлові будівлі, я думаю, на цей момент буде вже розроблений план, так само в місті Ірпені, Ірпінську міську раду, в якій чітко прописані дії на випадок таких ситуацій. Тобто, чи це буде подворове сповіщення населення, чи це буде оповіщення спеціальними автомобілями і так далі. Тут потрібно дивитися план, який враховували, який відповідно до території розробляли і розуміли, яка буде ситуація і як потрібно краще оповіщувати людей. Але загалом... Тільки гучномовці, так? Це система оповіщення. Більше ніяких систем, наприклад, надіслати смс-повідомлення на мобільні телефони всіх, хто знаходиться в радіусі дії, там, мобільного оператора. Такої системи немає. Я ж кажу, потрібно дивитися по плану взаємодії і дивитися, які там передбачені... А взагалі такі засоби існують чи ні у ДСНС? Скажіть, да чи ні? Я не можу конкретно відповісти. СМС-ки відправляєте? Ні. ЗМІ? Телебачення? Ну, ЗМІ. Давайте також розпочнемо ЗМІ. Засоби масової інформації, державні, це ж теж така тема. Можливо, воно є в населеному пункті, а можливо і немає цього телеканалу, який може здійснювати оповіщення. Своїх каналів немає. Ну, можливо, там, я ж не знаю. Суспільне є в усіх населених пунктах, це суспільне мовлення, так? Є ще державні канали, які теж транслюються, комунальні канали, вони теж транслюються. Наприклад, в Києві є телеканал «Київ», до прикладу, так? Є суспільне. Це ті, що фінансуються за рахунок платників податків. Їх засоби масової інформації ДСНС долучає якось до того, аби оповістити людей про надзвичайну ситуацію. Ну, це однозначно, що долучає. І я думаю, на випадок такої ситуації однозначно йде сповіщення на телеканали, які в свою чергу повинні сповістити. Я ж кажу, все залежить від плану взаємодії, який розроблений на відповідній території. І в залежності, які способи оголошення там були передбачені. Зрозумів. Добре, дізналися про те, що щось трапилося. Ми почали вже говорити про валізу тривожну, так? Що треба взяти з собою, в першу чергу документи, що б ви радили, Руслане, ще з собою брати? В залежності від ситуації. Дуже просто, ну, я знову ж так посилаюся на оцей довідник, який ви там завантажите, хто цікавиться. Тобто використовувати здоровий глузд, тобто аптечка з мінімум необхідних медикаментів. Зміст аптечки теж, скажімо так, ну, зараз не будемо втрачати час, це все залежить від стану здоров'я певної родини, у кожного є свій там набір медикаментів. Тобто в цю аптечку треба покласти ті ліки, які використовуються чинними родинами. Хронічне захворювання, наприклад, хтось приймає якісь таблетки щодня. Але, крім того, там обезболюючі, жаропонижаючі, активований вуголь, це теж здоровий глузд, на випадок желудочно-кишечного розстроєння і таке інше, на всяк випадок. Сірники, звичайно, водопроникливі, скажімо так, герметичні. Якісь джерела вогню, так? Їжа для немовлят, портативний радіоприймач, ліхтарик, запас батареїк. Це все, я ж знову кажу, зараз у нас працює інтернет, гугліть люди перелік необхідних речей і, скажімо так, все це і готуйте на всяк випадок цей перелік. Я просто хочу скористатися зараз нагодою. Ми акцентуємо увагу на, скажімо так, важливі речі, але я хотів би скористатися нагодою. Я просто почув представника служби ДСНС. Я прийшов до такого висновку, що, напевно, Суспільне дивиться і місцева влада міста Києва, і представники інших державних установ. Вже час, це необхідно було зробити вчора, позавчора, умовно кажучи, робити якісь спільні навчання, інструктажі порайонно у місті Києві, в великих містах. Це і не боятися, що буде там якась там паніка чи ще щось. Це просто необхідно робити, щоб люди, ну, по-перше, це навчання, воно буде передбачати інформування про те, що ми зараз говоримо. Інформування як про зміст там валіз, там і таке інше, а головне інформування цивільного населення про алгоритм дій. По-перше, люди пересічні мають розуміти, що у влади є певний план, про який зараз сказалось. Цей план передбачає порядок інформування цивільного населення про, наприклад, яким чином почнеться процес евакуації, які маршрути евакуації, наприклад. Ви ж зараз задавали питання на випадок війни, правильно? Оголошення воєнного стану, якщо воно відбудеться, воно передбачає евакуацію цивільного населення. Люди мають знати конкретно, я, скажімо так, не уповноважений зараз інформувати про це. Я пересічний громадянин. Тобто на моєму місці зараз має знаходитися представник місцевої влади, який має на суспільному мовленні повідомити українське суспільство про те, що відповідним чином відбуваються такі алгоритми. Тобто назріла вже необхідність робити такі навчання, таку серію навчань, які передбачають взаємодію між відповідними службами і органами влади. Зараз ми зібралися тут для того, аби розповісти людям, не службам, що їм треба робити, як взаємодіяти, а як розповісти людям, що вони мають робити в ситуаціях, коли, наприклад, запитання з Вайберу. Чи будуть працювати служби для лежачих та дуже стареньких, які погано і повільно рухаються? Бо в мене бабуся, 97 років, я її фізично не підніму. Як бути? Не залишати ж її чи залишати? Ось така ситуація. Так, будь ласка. Дивіться, беремо ж, я ж кажу, до прикладу, кожен населений пункт, адміністрації і так далі. В кожному населеному пункті є відділ соціального захисту, який ведуть облік таких осіб. престарілих, похилого віку і так далі. Тобто відділ соціального захисту прийде і забере людей? Дивіться, ці списки надаються і нам, надаються і іншим службам. Коли, наприклад, буде надзвичайна ситуація, коли потрібно буде евакуювати, наприклад, з відповідної території все населення, наприклад, в тому випадку дійсно будуть приїжджати різні служби. Там уже взаємодія буде розписана. Там не тільки буде, що ДСНС, я думаю, до того і долучиться і Нацгвардія. І якщо є військова частина, вона також буде брати участь у евакуації населення. Неважливо, чи то пожежа масштабна, чи там будь-який вибух на заводі і так далі. Списки ці є, і людей точно залишати не будуть. ДСНС точно знає, кого треба евакуювати. Добре, в цій родині як буде? Дочекатися, поки приїде хтось евакуювати лежачого, чи не чекати, залишити, а за ним точно приїдуть? Ну, я думаю, насамперед, звісно, треба залишитись своєю бабусею, дочекатися таки, щоб хоч повідомити, що дійсно тут людина є. Незрозуміло, прийдуть зараз евакуювати, постукають двері, ніхто не відкриє. Ну, ніхто ж не буде заходити, наприклад, в закриту оселю чи так далі. Зрозумів. Добре. Можна ще додати? Так, будь ласка. Дивіться, будь-яка, скажімо так, будь-які ситуації необхідно розуміти, куди ти будеш телефонувати. Правильно? Якщо є у цьому потреба. Це за умови, якщо працюють телефони? Ну так, звичайно. Тобто необхідно розуміти, необхідно володіти контактною інформацією. Ну, наприклад, коли ми інструктуємо людей в районі проведення операції Об'єднаних Сил, ми радимо їм знати номер телефону Національної поліції, чергового ДСНС по району відповідному. І є такі, працюють підрозділи, я вам шеврон покажу, можна? Я думаю, його погано видно. Збільшити. Це шеврон Служби цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. В кожному, скажімо, вони розташовані географічно по території України, тобто потрібно, наприклад, якщо ми кажемо про райони Донецької області, Луганської області, то принаймні у Сєвєродонецьку, у Краматорську, у Маріуполі, якщо брати поза межами району проведення операції, це Дніпро, Одеса, Чернігів, Київ, Рівне, Вінниця. Тобто є відповідні такі центральні підрозділи, вони або об'єднані центри, або просто відділи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Тобто ці підрозділи, вони відповідають за взаємодію між армією та відповідними службами. Тобто у нас були випадки, коли, наприклад, або ДСНС не встигає, або швидка не встигає, необхідно людину, яка не рухається, яка колясочник, грубо говоря, її необхідно евакуювати. 9-й поверх, ліфт не працює, класична ситуація. Хлопці військові підіймаються і з носілками спускають. Тобто я згодний з паном капітаном, що коли буде певна ситуація, то вже не будуть розбиратися, хто за що відповідає, а будуть допомагати людям. І, звичайно, якщо, наприклад, у Збройних сил це не входить в функцію захист цивільного захисту, то ми всі люди, і ми будемо, якщо є така можливість, будемо допомагати. Взяли все необхідне, все, що треба, поклали. Я так думаю, що люди, зважаючи на ту інформацію, яку ви надали, додадуть щось іще своє, взяли все необхідне, вдяглися, вибігли на вулицю, а хату не зачинили. Як будинок залишати в таких випадках? Що треба зробити для того, аби раптом, якщо повернешся, то хоча б хата була більш-менш ціла? Я пам'ятаю, що, із фільмів пам'ятаємо, що шибки на вікнах заклеювали якось навхрест, щоб в разі якихось бомбіжок, щоб шибки не повибивало. Це варто робити? Чи, наприклад, у Флориді, там, де постійні урагани, там забивають просто дерев'яними шилівками вікна, щоб не повибивало Що робити в таких ситуаціях? Як підготувати свою хату, своє помешкання до виходу? Можливо, Олексій, можливо, у вас є якісь поради для того? Що робити з своєю квартирою, коли ми евакуюємося і залишаємо її пустою? Мені сподобалось, як сказав Руслан, пан Руслан, за здоровий глузд. Мені просто видається, що треба орієнтуватись по ситуації, яка складається, тому що, можливо, ви покинете те приміщення ненадовго, і вам не потрібно буде проводити якісь там спеціальні заходи, щоб убезпечити свою квартиру. Ну, як ви сказали, заклеїти вікна скотчем, щоб не повибивали шибки, і всякі такі дії. Тобто, в першу чергу, потрібно орієнтуватись, що відбувається. А якщо хтось турбується за те, щоб там не прийшли мародери і не пограбували квартиру, то я думаю, що, як це, наприклад, знову ж таки було в Калинівці, відбувались спільні патрулі громадських організацій, громадських формувань, поліції, яке стежило за порядком, щоб всякі такі персони не вчиняли відповідних дій, які можуть спричинити шкоду майну громадян. Зрозуміло. Далі. Куди бігти? Якщо почули сигнал тривоги, у нас навіть є таке запитання. Сигнал тривоги почули. Знаємо, що треба кудись бігти. А бігти куди? Можна я скажу відверто, абсолютно. Дивіться, я знову ж, Олексій повторює, я повторюю, здоровий глузд. По-перше, ти маєш усвідомлювати, все має певний логічний взаємопов'язаний зв'язок. Якщо ти знаєш, що є поруч бомбосховище, що тобі це дає? Які розміри цього бомбосховища? Ти маєш усвідомлювати, яка буде толпа, скажімо так, і натовп, і чи доцільно тобі взагалі туди бігти? Чи недоцільно залишитись у себе у будинку? Далі, які стіни у тебе несущі? А який гіпсокартон? Тобто, якщо, не дай Боже... А навіщо мені ця інформація про стіни? Якщо, наприклад, йде повітряна тривога, Маріуполь з цим зіштовхується, тобто були ракетні обстріли, правильно? Тобто, на якому поверсі ти знаходишся? Які стіни несущі? Які стіни гіпсокартонні? Якщо, наприклад, вибух здійсниться поруч з твоїм будинком і полетять осколки скла, тобто, а це вже осколки, вони можуть поранити, правильно? Де тобі ховатися? Тобто, треба зрозуміти, що, наприклад, якщо у тебе в ванній кімнаті несущі стіни, вони можуть якось там тебе захистити. Так, вони витримають на відміну від інших. Це все, ти включаєш здоровий глузд, ти розумієш і приходиш до висновку. Якщо щось трапиться, що доцільне, залишитись в будинку або вибігати з цього будинку. Якщо вибігати, то куди, де шелтер, тобто викриття певне знаходиться поруч. Знову ж, питання залишитись в будинку. Якщо це багатоповерхівка, а ти на 9-му поверсі, який час тобі потрібно дістатися до 1-го поверху? Чи доцільно користатися ліфтом, чи ні? А взагалі, чи доцільно користатися ліфтом в разі надзвичайних ситуацій? Ні. Ні в коєму разі. Ні, користуватися ліфтом заборонено. Ні в коєму разі, тому що це, по-перше, двигун знаходиться на 9-му поверсі, канатна система, вона на 9-му поверсі, в разі попадання снаряда все це летить вниз, в шахту. Правильно? І ти можеш бути або полетіти в шахту, або раптом вимкнеться живлення, і ти застрягнеш там, і будеш кричати, волати, допоможіть, випустіть мене звідси. Всі інструкції по заходам безпеки кажуть, що необхідно спокійно, без паніки спускатися сходами донизу. Не бігти. До речі, я забув, мої колеги підготували невеличкий сюжет про те, що треба покласти в ту тривожну валізу і взагалі як підготуватися в разі екстреної ситуації, коли треба евакуюватися. Давайте подивимося. До тривожної валізки входять компактно складені речі першої необхідності для евакуації чи переходу в укриття. Аби валіза стала порятунком, а не важкою ношею, її вміст не має перевищувати 20 кілограмів. Тож, збираючи наплічник, до нього варто покласти документи. Їх рекомендують пакувати до водонепроникного пакета, а також зробити копії, відсканувати та завантажити їх до хмарних сервісів. Готівку треба розділити на частини та розсувати по різним кишеням та валізці. Окрім смартфона, можна додати старий кнопковий телефон, адже він тримає заряд довше. Також візьміть павербанки, зарядки та радіоприймач, який стане у пригоді за відсутності інтернету. Засобів гігієни найперше треба покласти вологі серветки. Вони корисніші за мило у випадку, коли немає води. Також візьміть одяг, змінну білизну та кілька пар шкарпеток. До аптечки, окрім іншого, обов'язково покладіть ліки, якими користуєтесь щодня. Їжу треба брати лише ту, яка швидко не зіпсується. Це сухпайки, батончики, печиво, сухофрукти тощо. Під час надзвичайних ситуацій може зникати інтернет-зв'язок. Це ускладнює спілкування з рідними. Існують меседжери, які дозволяють спілкуватися з близькими за повної відсутності інтернету і навіть мобільного зв'язку. Тож варто заздалегідь завантажити їх на смартфон, а також наперед домовитися з рідними про тривожне місце зустрічі. Якщо ви маєте тварин, то під час евакуації варто подбати і про них. Завчасно купіть для домашніх улюбленців переноску чи клітку, а також упаковку їжі. Якщо у вас немає можливості вивезти тварину, залиште її близьким, знайомим чи сусідам, які не будуть евакуюватися з міста. Або ж віддайте тварину до притулку. У випадку загрози бойових дій деякі з них, ймовірно, зможуть евакуювати своїх тварин у більш безпечні області. У найгіршому випадку тварину доведеться випустити. Не жартуйте зі мною про тварин і їжу, тому що в мене 4 тварин, і для мене це надактуально. Я розумію, що 3 котів і свого пса я заберу з собою, я їх буду, не знаю, в чому нести, але нестиму замість наплічника, якось без їжі обійдуся, але головне, аби вони були нагодовані. Маємо ще одне запитання невеличке перед тим, як підемо на невеличку паузу. Наскільки в даний час населення забезпечене протигазами і комплектами ОЗК? Дякую, Володимир Київ. Поясніть, що таке ОЗК, і дайте відповідь на запитання, можливо, пане Юрію. Дивіться, з приводу забезпечення населення, так, населення у нас забезпечується протигазами, протирадіаційні укриття, які в нас є, вони забезпечені протигазами, відповідною кількістю, скільки забезпечує укриття людей, яке може там перебувати. Тоді також забезпечуються протигазами різні підприємства, які входять до зони ризику. Вони також передбачено і на робочий персонал, який знаходиться там, і так само на випадок надзвичайної ситуації для захисту населення. Також дані протигази передбачаються в різних населених пунктах міської адміністрації. Вони також проводять розрахунки і забезпечують. Щодо ОЗК, що таке ОЗК? ОЗК – це спеціальний костюм, який одягається у разі хімічної атаки. Тобто, коли ви одягаєте протигаз, ОЗК – це, можна так сказати, резиновий костюм, який одягається наверх, щоб різні хімічні речовини, наприклад, якщо це була якась хімічна атака, не попадала вам на шкіру. Або вибух на хімічному підприємстві, так? Може бути. Так само забезпеченість ОЗК є спеціальні розрахунки, відповідно до яких проводиться цей розрахунок. Оскільки простому населенню, в принципі, ці костюми необхідні. Вони використовуються в основному це військовими і іншими службами, які задіяні до ліквідації, безпосередньо до евакуації населення. Зрозуміло. Нагадаю, у нас в студії Руслан Мирошниченко, Юрій Ніколаєнко і Олексій Назаренко відеозв'язком з нами разом. Лишається трошки часу на те, аби підбити якісь проміжні підсумки, тому що, розуміємо, цю тему ми будемо обговорювати ще не раз. І кожен по хвилині матиме можливість наголосити на чомусь коротко, але так, щоб запам'яталося. Олексію, давайте почнемо з вас. Що б ви хотіли порадити нашим глядачам, щоб вони знали, як діяти, куди бігти, куди дзвонити в разі надзвичайних ситуацій, будь-яких? Я можу порадити, як ми вже з паном Русланом говорили про те, що утримувати здорового глузду, але я б хотів би, щоб ви, люди, які мене слухають зараз, щоб ви поспілкувалися зі своїми близькими, зрозуміли, як вам діяти у випадку таких ситуацій. Після того, як ви колективно вирішите, що вам робити, пропланувати ці сценарії, звернутися, можливо, там, до своїх сусідів, своїх інших близьких, до органів місцевого самоврядування, щоб комунікація почалась далі і далі. Можливо, таким чином з'явиться і додаткова комунікація, і кооперація зі всіма іншими людьми. Зрозуміло. І це почне змінювати. Так, здоровий глузд, поспілкуватися з родиною. Руслане, що б ви порадили? Ну, я хотів би сказати, що психіка людини так влаштована, що ми впевнені, що якщо щось трапиться, то не з нами. Тому це нормально. Але потрібно дорослішати, і зараз саме час усвідомлювати, що все, що може трапитись і з нами, тому потрібно просто бути готовими. Дорослішати, бути готовими. Запам'ятали. І, Юрій, ваше резюме коротке. Моє коротеньке резюме з приводу того, що, дивіться, скільки інформації зараз ми надали людям, так? І неодноразово це показувалося і на телеканалах, на будь-яких, і міська влада, і будь-які органи місцевого самоврядування. Ми проводимо бесіди, розповідаємо людям. Я прошу людей просто цю всю увагу, брати до уваги, вибирати собі відповідне, і все-таки робити так, як ми пропонуємо і доводимо. Дякую вам, Руслан, Олексій, Юрій, за те, що сьогодні були в нашій програмі. Цікаво поговорили.